Приветствую вас на канале Раиса Греченко, дача, сад, огород, цветы. И снова у нас огурцы, и снова в один стебель, в один побег. И вот они уже под потолком. Мы все время их собираем. И вот сейчас уже пришло время их опустить. И снова же наши зрители просят показать свои огурцы. И как мы действительно ли в этом году тоже в один стебель, в один побег формируем. Да, мы остались приверженцами этого способа. Все время светло и все время в один побег. Конечно, надо работать, хотя и с теми огурцами тоже надо работать. У нас в этом году эксперимент. Мы по вашим рассказам выращиваем и северин, и арктику, нашу любимую. В данном случае мы сейчас будем арктику опускать. Внизу мы уже собрали урожай. И сейчас нужно, для того, чтобы опустить, нужно снова собрать урожай огурчиков. А то они тяжелые и тянут побег вниз. Ой, тут вот такой красавец. Но мы его пока оставим. Мы не будем оставлять, поломается. Вот эти оставляем. Собираем. И сейчас смотрите, что у нас. Смотрите, какая у нас история. Дальше огурцы у нас формируются и вверх пошли. Мы поэтому, для того, чтобы опустить листья, здесь здоровые. Кстати, благодаря обрезке и постоянному осмотру я сегодня увидела уже у нас клещ. Поэтому пришло время обработки против клеща. В начальной стадии пока, но нужно вечером уже работать. Кстати, еще одно, потому что гаупсин форте не берет клеща, хотя было сказано, кто-то мне говорил, что гаупсин форте берет клещ. Здесь у нас и триходермин, и гаупсин форте мы обрабатывали. Болезни прекрасно, а вот для того, чтобы справиться с клещом, нужен биоинсектицид. Ну что, мы возвращаемся к огурцу. Смотрите, внизу темные зеленые листья, прекрасные. Они нам уже не нужны. Растение отработало. Кто-то там страшно переживает, что мы обрезаем листья, что это очень больно растению. А собирать урожай не больно растению? Я хочу так спросить. Вот видите, у нас тут еще огурчики и новые. Вот так вот мы сейчас их уберем, все лишние пасынки. Это как раз время, когда нужно собирать пасынки, срезать. И нужно обязательно, вот здесь видите, у нас тоже не будем нагружать. Вот так вот. И лучше обрабатывать, когда они на высоте растения. Видите, они у нас уже положены на низ. Спиралька у нас, вот она спиралечка. И мы сейчас эту спиральку будем дальше продолжать. Значит, смотрите, пасынков много. Конечно же, этот огурец обожает, когда и тепло уже наконец-то, и когда уже питания им достаточно, потому что они получают подкормочку, как и все растения, одинаково, микроэлементы. И еще один срезаем. Ну, а теперь надо опускать. А чтобы опустить, необходимо, видите, как он у нас держится, на веревочке. И вот такой защелочкой. Опа, перчаточки. Сейчас я перчатки уберу, потому что с ними тяжело работать. И мы будем... Для помидор хорошо перчатки, а для огурцов вот здесь надо, конечно, без перчаток. Вот так, тем более перемещение все время идет. Вот. Чем хорошо, мы, смотрите, у нас одна и та же веревочка на одной и той же высоте. Мы сейчас аккуратненько веревочку берем. Кто-то написал, так это ж столько работы. Мне это смешно, конечно, читать, что столько работы. А вообще работа. Земля любит, когда и растения, когда с ними возишься, с ними занимаешься, тогда они дают урожай и благодарят урожаем за наше внимание. Итак, смотрите, мы фиксируем. Александр Федорович занят камерой, и я поэтому сама сейчас это делаю. Он помогает, когда камеры в руках нету. Вот, смотрите, у нас огурец опустился вниз. Так, и смотрим обязательно, чтобы нижние листья не ходили по соломе. Вот этот еще один лист мы убираем. Теперь убираем, что еще? Убираем пасынки, и пасынки тоже. У нас усики, они не нужны растению. Смотрите, здесь у нас наросло так много.
как раз 3 дня было, что нельзя было к ним подходить с ножницами. Поэтому мы не трогали их. И смотрите, мы убираем усики и пасынки. Пасынки нам не нужны, нам нужен урожай. И вот здесь дальше будут расти, формироваться. Поливы делаем в поливочные дни. Сегодня у нас весы, поливать нельзя, но мы заранее полили. Позавчера хорошенько. И достаточно будет до нового знака, до скорпиона, чтобы их вот так содержать. Им там достаточно влаги. Под соломой они не сохнут. И корни получают нужные питательные вещества и достаточно влаги. Итак, мы вам показали, как мы вот так каждый огурчик. Урожайные. Арктика, наша любимая. Очень хорошие у нас и огурцы. Мы будем еще рассказывать о северине отдельно. Мы его и на улице посадили. Первый год, по вашим же рассказам, где-то 20% наших подписчиков выращивали в прошлом году северин. Ну вот и северин, и мы выращиваем и Арктику по старинке. Показывает хороший результат. Но Арктика все-таки урожайнее. Ну, посмотрим еще северин, как он будет работать в периоды, когда будет прохладно. Тему мы осветили, на вопрос ответили. Видео снимали и огурцы опускали. Раиса Горяченко и Александр Волик. До новых встреч на нашем канале. Хорошего урожая вам огурцов і всіх других овочних растений. Пока-пока. Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко, дача, сад, город, квіти. Російською мовою ми вже показали вам наші огірки Арктика, а ось українською мовою хочемо показати ще один огірок. Це новий огірок, про який ми говорили, северин. Як ви бачите, северин в основному формує у нас по одному огірку. Це огірок не букетного типу, хоча записано, що букетний, ну поки ми його ще не бачимо. Хоча, так, вже є, зараз покажу. Ось, бачите, 2 огірочка буде. Тобто він показує себе в букетному типі уже пізніше. Зразу він по одному огірку дає. То що ми робимо? Бачите, огірки вже піднялися дуже високо, і ми формуємо в один стебел, в одне стебло. І тому ми весь час, коли піднімаються до верху наші огірочки, ми їх опускаємо. Для того, щоб опустити, треба зрізати нижні листя. Ось вони такі здорові, темно-зелені. І завдяки тому, що ми якраз обрізаємо, я вже дуже гарно дивлюся на ці рослинки, я бачу, що тут вже починається прилетіли кліщі. І треба буде ввечері обробляти проти шкідників огірочки. Але старі листя, вони своє відпрацювали, вони вже всю свою роботу зробили. Тому їх треба без жалю відрізати, тому що як ми їх візьмемо, залишимо і будемо накладати оцею спіралькою, то вони будуть тільки гнити, шкідників розводити, і хворіти, і результату не буде. Отож ми їх всі відрізаємо, ці листочки, що знизу. Бачите, у нас вже ця спіралька вже працює, ми її вже зробили. І тепер ці листочки всі нижні ми відрізаємо. І нічого страшного з цим не станеться. Як ми волосся відрізаємо на голові, стрижемося, і нічого страшного не стається з нами. Тепер дивіться, що ми робимо далі. Далі ми збираємо огірочки. Чому? Тому що вони важкі. От дуже цікаво, северин такий темно-зелений і бугорчатий, і длинний він. От, оцей огірок, така особливість у нього, бачите? От, а зараз покажу вам Арктика. Арктика, бачите, як бочоночок. Хоча ці, коли виростають теж, але вони длінші за ці огірки, і колір у них більш темніший. Це поки я вам розказую те, що ми побачили з цими огірками. Хоча вони дуже, як і Арктика, дуже гарно себе почувають в різних перепадних температурах. І ми висаджували і ті. І думаю, що з часом до Арктики так і северин буде пару корчиків у теплиці. Северин ще вирощуємо і в відкритому ґрунті, побачимо, як він себе буде показувати. Отож, огірки ми розібралися, зібрали. Тепер дивіться, у нас одна мотузочка, яка служить нам весь сезон. Ми її беремо, знімаємо. І тепер це трохи в нас переріс цей огірок, але нічого страшного. Ми його зараз потрошечки вирівняємо. І дивіться внизу, зараз як ми його будемо
вкладати, так як він проситься. От він проситься так, таким чином буде. От. Щоб був круг. Спіралечка. Ось, бачите? Так гарно він лягає. Потримай. От. І тут ми фіксуємо. Зараз зафіксуємо на висоті ось цієї. По-перше, не буде вже так жарко, а то спека, жара. І огірку не буде так жарко. Так, тепер ми ці огірочки, тобто оцю одну рослинку, ми починаємо її закручувати на мотузочку. Внизу там фіксатор у нас, а тут ми закручуємо. Для того, щоб огірочок себе почував добре. Отак. Все. Але тепер це ще не все. Дивіться, треба обов'язково вусики видаляти. Вони на себе теж тягнуть частину поживних речовин. У нас ще є, бачите, пасинок. Ми його теж прибираємо. Тут у нас внизу все в порядку. А, ні, ще, бачите, от дивіться, він закручується, стає такий сухий і такий сильно, бачите, це сюди калію дуже багато йде, тому ми забираємо ці всі вусики, відрізаємо доверху, а останні я залишаю для того, щоб рослинка могла далі рости. І ще дуже цікава річ, щоб просять мене показати, що, де, як видаляти. Ось дивіться, пазуха листочок, є вусик, є пасинок і є огірок. Як його побачити? Та його видно, тому що він огірок. Новачки наші говорять, ну як же його зрозуміти, все підряд зрізаємо. А ось він з листочками, той пасинок ми прибрали. Вверху теж така ж ситуація, дивіться. Буде у нас, це я залишаю вусик, а ось тут огірочок, бачите, листочок, огірочок, і ми видаляємо пасинок. І все, ця рослинка у нас готова для подальшої роботи. На землі немає листя. Ні, є один листочок, ми його теж зараз зрізаємо. І ці всі огірочки у нас, ця рослина готова далі жити, працювати і нарощувати огірочки. На цьому відео завершується. Всього найкращого вам, гарного врожаю огірків і всіх овочів. До нових зустрічей на нашому каналі.